despre prezența acestor oameni în localitatea noastră. Zaproșuje pana mera, vraženie jeho, що би сказав за те, що відбулося тут за пару день і те, що бачиш. Я разом можу сказати, дуже файно дякувати, що ви на таку дестинацію присвятили, що ви нам таке показали файно, що аби мали ми чим показати, коли люди, хто до нас тут, аби ми мали справити, що ви на таку дистанцію далеко присвятили нас, нам показали таку файну роботу. Було дуже часто, на далеку дистанцію, це може ще стоїти самі сімкова, але так добре, ми вам просимо, що це нам просто лежить, що знову, може було зігнувати вас, аби ти, може би, і нагуд могли всі так зняти, хоч як казали, всі сів, 10 годин, 20 годин би, тут зняли всі до ворота, аби ми казали. Нашим дітям не було, коли ніхто не справився, що це робити. За прийшло, що прийшли на таку роботу. Vă invit pentru o fotografie de grup, după care vă invit la masă.